виставляється норма висіва. Це скільки зерен іде на 1 гектар? 63 тисячі. Три вида добрив вона вкидає. Ну, два бункера. Добрив і маленький, це виходить теж добрива. Ну, вона вносить три добрива за раз. Механізатор ТОВ «Петрокорбівський» Андрій Стрельник демонструє особливості нової сівалки, яку господарство придбало нещодавно. Це сівалка Horsch Focus 6 TD. Це модернізований комплекс, який за один проход робить декілька операцій. Що в цій сівалці не такого, як в інших, це ми можемо вкладати добрива на різні шари ґрунту. Новий агрегат не лише економічний, а й екологічний, адже значно зменшується кількість викидів, що сприяють утворенню парникового ефекту. Це сівалка під технологією стріптіл або мінімального обробітку ґрунту. Якщо ми можемо за погодних умов працювати із технологією стріптіл, то це мінімальний обробіток, це ми просто заїхали, зробили суцільним гербіцидом і ззаді сіємо. Цим ми зменшуємо кількість проходів агрегатів і зменшуємо викиди в атмосферу газів. Ця сівалка ще чим хороша, тим, що в неї є спереду ряд кликів, які дають кореневій системі гарно розвиватися. Нова техніка дозволяє діяти на випередження перед викликами, що цієї весни приготувала природа. Аномальне потепління, що чергується з дощами, змусило аграріїв внести корективи у сівозміну і прискорити посівну кампанію. Основні культури, які у цьому році сіє господарство, це соняшник та кукурудза. Планують засіяти майже 5 тисяч гектарів. Ті процеси аграрні, які треба було виконувати за місяць чи за тиждень, зараз треба виконати за кілька днів, бо спека і інші проблеми виникають. Але маємо багато технічного парку, який дозволяє нам ці процеси виконувати в набагато швидших темпах. Війна також вплинула на роботу аграрного сектору, створивши основну проблему – кадрову. На сьогоднішній день з нашого підприємства агроном, кваліфіковані механізатори виконують свій священний обов'язок, вони захищають державу. Тим більше виникає дуже багато проблем із забезпеченням, особливо механізаторами, особливо водіями, кваліфікованими кадрами, які можуть працювати на сучасній техніці. Аби розв'язати проблему, до роботи у поле повернулися пенсіонери. Також активно долучається молодь. Механізатору Андрію трохи більше, як 20. Проте він швидко освоїв нову техніку. Комфортно працювати, що все почив в електронному виді, ну, легко, може навіть дитина ним управляти. Подрулька, вона веде спутник, дві антени стоїть, спутник, ручне керування, газ почти не треба нажимати. Темпомат. Виставляється на кожне положення своя скорость. На полях підприємства вже двічі підживили озиму пшеницю, що займає клин у 800 гектарів. Наразі її обробляють фунгіцидами, інсектицидами та регуляторами росту. Тож сходи у гарному стані. На них невдовзі з'являться колоски. Якщо природа не підготує інші сюрпризи, то аграрії сподіваються на гарний врожай.